цілий день море накочується, підступає. Кидається чайками, ніби серветками вовцями. Цілий день вона нарікає і свариться. Жаліє, зневажає. Цілий день солона вода перевертається від баси. Цілий день пісок осідає в морі на піднебіння. Цілий день вона ходить берегом. Топче люто на мухлі, а задні шпалі піску. Сидить на березі, розбирається з люттю собі. І море теж сидить, розбирається з кораблями.